«Що, коли іде» спонсороване Formula Life. Клініка Ліліани Дудки розглядає проблеми шкіри. Ваше обличчя відзеркалює ваше здоров'я. Запрошуємо пацієнтів, приймаємо бенефіти. We make you beautiful. Україномовний тижневик «Homen України» інформує українську діаспору понад 50 років. Газета «Ukrainian Weekly» – англійське слово про Україну. Новий шлях – кольоровий тижневик із двомовними матеріалами. Українські вісті – Canada's bi-weekly Ukrainian news. Subscribe today. Call 780-488-3693 for 3 free trial issues. Повідомляємо про часи ефіру нашої телепрограми «Контакт» по цілій Канаді. В Онтаріо у суботу 8 вечором. Повтору вівторок о годині 9 рано. У Альберті нашу програму можна бачити в суботу о годині 1 і повтор в четвер о годині 12 дня. В British Columbia перший ефір програми «Контакту» є в неділю о годині 8 рано і повтор в понеділок о годині 12 дня. Запрошуємо вас бути в контакті кожного тижня. Запрошуємо вас на святкову програму «Академію» на вшанування блаженної пам'яті митрополита Ілларіона Івана Огієнка з нагоди 130-ліття його народження. Служити Богу, служити народу в суботу, 10 листопада, годині 3 годині дня в Інституті Святого Володимира. В програмі доповідь доктора отця Ігора Кутоша і презентація нового музичного альбому на слова митрополита Ілларіона у виконанні духовних отців протоєрея Володимира Кушніра, настоятеля катедри Святої Софії і митрофорного протоєрея доктора отця Ігора Кутоша, настоятеля церкви Покрови Божої Матері в місті Монреалі. І Оксани Сеньків, композитора і професійної співачки, та Івана Гутича, диригента хору «Відлуння» міста Монреалю, як також декламації в виконанні Ольги Онищенко та Ростислава Нємцева. Замовляйте квитки в Інституті Святого Володимира по 20 долярів. По закінченню легка перекуска та кава із солодким. Запрошуємо вас на 41-й із черги Український підцерковний різдвяний ярмарок, що відбудеться під Українською католицькою церквою Успення Богоматері в Месисага. В суботу 10 листопада від 10 до 9 вечором і в неділю 11 листопада від 9 ранку до 4 пополудні. В суботу концертні виступи в 12, 3, 5 і кабарет в 7 годині вечором, а в неділю концерт 12 і останній концерт 2.30. Українське національне об'єднання запрошує вас на гала-бенкет із приводу відзначення свого 80-ліття, що відбудеться в Едмонтоні в суботу 10 листопада о годині 6.30 вечором в Delta Edmonton Center Suite Hotel. В програмі танцювальні ансамблі «Шумка Черемош», театральний ансамбль «Діпром» і солістка Тереса Сокирка. Головний доповідач Коста Мертей на тему «Виклик на майбутнє». Запрошуємо вас на багатомедійну презентацію Василя Сидоренка, композитора і музиколога на тему «Українське танго», що відбудеться в неділю 11 листопада годині 2 пополудні в Інституті Святого Володимира на Спадайна Евеню в Торонті. Парохія Доброго Пастиря при Українській католицькій церкві Святого Михаїла запрошує вас на Різдвяний базар, що відбудеться в п'ятницю 16 листопада від 4 години, в суботу 17 листопада від 10 години ранку. Смачні харчі і чудові закупи на Різдво. Літературно-мистецьке об'єднання «Слово» при Науковому товаристві імені Шевченка в Торонті запрошує вас на вечір українського письменства, що відбудеться в п'ятницю 16 листопада в Канадсько-Українській мистецькій фундації о годині 7.30 вечором. В програмі виступить письменник і видавець Василь Габор зі Львова на тему «Про що думає людина?». Після доповіді розмова при каві, чаю і солодкі. Яра Arts Group із Нью-Йорку повідомляє про постановку п'єси «Гуцул Коляда» у суботу 17 листопада годині 6.30 в Jubilee Hall в Едмонтоні, в суботу 8 грудня годині 7.30 і в неділю 9 грудня в 2 годині пополудні в Українському музеї в Нью-Йорку. Приєднуйтеся до величного святкування 45-ліття Світового конгресу українців в суботу 17 листопада в осередку спадщини при Українській католицькій церкві Святого Йосифа при 300 River Oaks Boulevard в Оквіл. Доповідач Дерек Фрейзер, колишній посол Канади в Україні і головний спостерігач місії Світового конгресу зі спостереження за парламентськими виборами в Україні цього року.
Квитки можна придбати в канцелярії СКУ за телефоном 416-323-3020. Квитки по $120 від особи. Ліга українських католицьких жінок Канади, відділ при катедрі святого священомученика Йосафата, запрошує вас із родиною та приятелями на традиційний чайок «Золота осінь» в неділю 18 листопада о годині 9.30 рано до 2.30 пополудні в церковній залі при 110 Franklin Avenue в Торонто. Офіційне відкриття о годині 1 пополудні. Український музей в Нью-Йорку повідомляє про презентацію «The Holodomor Reader» у неділю 18 листопада о годині 2 пополудні. Доповіді читання професор Олександр Мотель. Керівники Українського культурного центру Святого Володимира у Оквіл запрошують вас на церковні відправи, які відбудуться в каплиці всіх святих України в неділю 4 і 18 листопада, як також і в неділю 2 і 16 грудня о годині 10 ранок. Торонтонський відділ Конгресу українців Канади запрошує всіх на спільну панахиду по жертвах Голодомору в Україні 32-33 роках у церкві Успення Пресвятої Богородиці при 3625 Cather Road у Mississauga о годині 12 дня після відправи «Голодний обід». Українська православна церква при 1000 Byron Avenue в Отаві запрошує вас на Різдвяний базар, що відбудеться в неділю 25 листопада від години 12 до 3 пополудні. Музей Голодомору у Гамільтоні запрошує вас на презентацію доповіді «Як голод став голодомором в Україні» англійською мовою виголосить доктор Богдан Клід від Канадського інституту українських студій з Альберти 25 листопада після літургії і поминальної панахиди в аудиторії катедри Святого Володимира при 855 Barton Street East у Гамільтоні. Українські професіоналісти і підприємці запрошують вас на щорічну ялинку, що відбудеться в суботу, 1 грудня, о годині 7.30 вечір, Historic Campbell House Museum при 160 Queen Street West в Торонті. Квитки по $65 для членів, а $80 для гостей. Парафія Возвиження Чесного Христа Господнього Української католицької церкви в Беррі цього року святкує своє 25-ліття і запрошує вас взяти участь у святкуванні ювілею в часі подячної архієрейської божественної літургії в неділю 9 грудня о годині 11 ранку, яку очолить владика Степан Хміляр. Адреса 19 Parkside Drive, Беррі, Онтаріо. Після відправи святковий бенкет о годині 2 пополудні. Спортове товариство «Україна» і танцювальний ансамбль «Десна» запрошують вас на українську маланку в суботу 19 січня, годині 5.30 вечором при 3045 South Creek Road, Mississauga, Ontario. Квитки по $140 для студентів 130. За інформаціями просимо дзвонити до Олеся на телефон 416-253-7252. Торонтонський відділ Українського національного об'єднання запрошує вас на маланку «Midnight in Kyiv» в суботу 26 січня в бенкетовій залі «Уно» при 145 Evans Avenue в Вітобоку. Що, коли і де спонсороване «Formula Life»? Клініка Ліліани Дудки розглядає проблеми шкіри. Ваше обличчя відзеркалює ваше здоров'я. Запрошуємо пацієнтів, приймаємо бенефіти. «We make you beautiful».